Я повністю згоден з тим, що прийнятий поспіхом документ про засади внутрішньої і зовнішньої політики не є ніякими засадами зовнішньої політики. Головна мета цього документа полягала в тому, щоб вилучити все, що стосується із законодавства України, все, що стосується курсу на членство в НАТО. Оце була головна мета цього документу. Той факт, що документ приймався поспіхом, як і угода по Чорноморському флоту, без належного обговорення, без врахування думки двох профільних комітетів, комітету з питань закордонної політики, зовні закордонних зв'язків і комітету європейської інтеграції, той факт, що експертне середовище зовсім не долучалося до обговорення цього документу, а натомість в цьому документі міститься зобов'язання, значить, і законодавці зобов'язали обов'язково рахуватися і радитися з неурядовими організаціями при прийнятті важливих політичних рішень державою, і те, що це не було зроблено, це ще раз свідчить про декларативність нинішньої влади. Стосовно питань зовнішньої політики, тут я менше хочу виглядати як представник опозиції, а більше як фахівець, так само, як і всі, хто зібрався тут. І хотів би поділитися своїми думками відносно того, як конкретні рекомендації, що робилися рік тому, були реалізовані на практиці. Насправді складається враження, що нинішня влада зовсім не звертала уваги на ці рекомендації. От. Тому вони правильні за своєю сутністю, але реалізовувалися зовсім. Точніше, але зовсім не бралися до уваги при реалізації зовнішньої політики України впродовж цього року або впродовж 8 місяців існування нової влади. Якщо взяти стосунки з Росією, то ми чуємо як мантру повторення слів про нормалізацію взаємин з Російською Федерацією. Хто виступав проти нормалізації стосунків з Російською Федерацією? Ніхто не виступав проти. Що, попередня влада проти добрих конструктивних стосунків з Російською Федерацією? Ні. Як учасник розвитку стосунків з Росією з самого початку, ще за часів Радянського Союзу, коли ми готували перший договір між Україною і Росією, який було підписано 19 листопада 90-го року, я можу сказати однозначно, що в Російській Федерації існує досить впливова група політичної еліти, яка досі не може сприйняти факт існування незалежної України. Всі зовнішньополітичні постулати Російської Федерації впродовж останніх 20 років мали на меті поновлення домінування Російської Федерації над Україною. Чому у нас був такий прохолодний період у взаєминах з Російською Федерацією впродовж попередньої влади 5 років? Та тому що керівництво Російської Федерації і саме ця частина політичної еліти Росії не могла вибачити Україні її демократичний розвиток, перемоги демократії в Україні в результаті помаранчевої революції і твердий курс України на розвиток демократії в нашій державі. Чому? Тому що для російської влади українська демократична Україна становила серйозну загрозу. Серйозну загрозу її пануванню, її так званій регульованій демократії. Мені відомо про те, що в травні 2005 року відбулася зустріч, на якій представники, точніше президенти 8 країн СНД в Москві обговорювали плани, яким чином не допустити розповзання так званих кольорових революцій. І що відбулося після цього? Після цього згадайте події в Андижані, в Узбекистані, якою була реакція. Тобто, демократія в Україні була сама по собі подразником для російської влади. Цим і лише цим можна пояснити похолодання в взаєминах між Україною і Росією. Тобто Україна могла би танцювати кожного дня перед російською владою, але через це російська влада по-іншому не дивилася б на Україну.
Для цього, для того, щоб Україна сподобалась Росії, необхідно скасувати незалежність України. Тоді Україна сподобається Росії. Можливо, це перебільшення, але це перебільшення, яке, до якого я дійшов впродовж 20 років тісної співпраці з російською політичною елітою і спроб налагодити конструктивні взаємини. Ніколи Росія не буде іти на взаємовигідні стосунки з Україною, поки існує незалежна українська держава. Тому всі розмови про нормалізацію, про так звану нормалізацію взаємин з Російською Федерацією, я сприймаю дуже скептично і іронічно. Тому що нормалізація стає лише за умови здачі Україною своїх ключових стратегічних національних інтересів. От тоді наступає нормалізація взаємин між Україною і Росією, коли Україна здає свої стратегічні інтереси. Фактично, ми сьогодні спостерігаємо внаслідок реалізації нової влади своєї політики щодо Росії постійні поступки. Україна виглядає на міжнародній арені в стосунках з Росією не як партнер, не як суб'єкт, а як фактично країна, яка йде в фарватері російських інтересів. Навіть контакти з Китаєм, заяви щодо ШОСу, це є також данина геополітичним інтересам Росії. Тобто нинішня влада не керується власними національними стратегічними інтересами України. Для неї головним і визначальним є, наскільки її дії співставляються з геополітичними інтересами Росії. Отже, немає самостійної політики. Я хотів би також на завершення теми Росії сказати, що мене особисто турбує, наскільки далеко нинішня влада зайде у своїх поступках до Російської Федерації. Продовження базування російського Чорноморського флоту на додаткові 25 років, починаючи з 2017 року, абсолютно не мало ніякого підґрунтя і ніщо, так мовити, не змушувало українського президента укладати цю угоду, крім бажання догодити російському партнеру або патрону. Ми мали достатньо часу до 2017 року для того, щоб визначитись відносно пролонгації або не пролонгації перебування російського Чорноморського флоту. Уклавши цю угоду, президент порушив статтю 17 Конституції і порушив закон про міжнародні договори України. Я особисто вважаю, що ці дії межують з актом зради державних інтересів, державної зради. Що стосується інших моментів і рекомендацій, то стосовно Польщі, правильні рекомендації, які готував Віктор Замятін, єдине, що я не зовсім згоден з тим, що хтось мав таку ілюзію, що Польща може бути єдиним і головним локомотивом в європейській і євроатлантичній інтеграції України. Такого не було, тому що ми добилися того, що у нас склалася стабільна група країн Європейського Союзу і НАТО, яких можна віднести до друзів України. Це три балтійські країни, це чотири країни Вишеградської групи, це країни скандинавські. Тобто це ті країни, які твердо можна віднести до клубу друзів України, чи то в Європейському Союзі, чи то в НАТО. До цього клубу можна віднести з тими чи іншими, так би мовити, застереженнями деякі інші країни.